Проблема стука на Шкода Октавії. Зараз повністю зняли рычага. З переднім сайлентблоком все добре, а з заднім ось вся проблема стука. Тобто, отут він ходить і постійно стукає. Також я додивився, зараз зніму. Що в той момент, коли він стучить, ось п'ятно контакти вироботки. Тобто він стукав і ось з цієї сторони. І це були характерні удари. Тобто він мало того, що прокручується, так він ще й між собою трішки в нього вже є тріщинки. Завтра я спробую заїхати до токаря, поставити нові сайлентблоки і покажу, як я вирішу проблему та підсилю дану конструкцію, щоб тут не прокручувалося. Сайлентблоки від Шкода Октавії, а також від Volkswagen B7. Проблемка у нас з'явився стук. І ось чому є проблемка. Зовсім порозривалися і люфтять в цих кріпленнях. Вироботки немає на пальцях. Маємо оригінальні шкодовські, заїхали, взяли на сервіс, ну так сказати, фольксвагеновські. І зараз за допомогою цієї установочки спробуємо їх туди запресувати. Взяли таку просту наставочку. Це у нас ротор від стартера. І спробуємо випресовувати. Одною рукою не виходить. По розміру підібрали по наружному. І от ми видавлюємо. Бо нікому допомогти, асистента в мене Михайла сьогодні немає. Так вони легенько виходять. Все, далі сайлентблок вийшов. Маємо його, ще якийсь стояв синій. Бачимо характерні пошкодження в нього. Зараз зробимо чистку. Напевно, що попадала влага, трішки солі. Візьмемо щіточку і все це повністю щіточкою по металу пройдемо, зробимо ідеальну поверхню. Так, саме головне в сайлентблокі вирізом поставити до кріплення. Отак, бо в нього є деформація. З однієї сторони він центр в нього зміщений. Зніми зараз. Зараз ми його спробуємо запресувати. Так, виставили паралельно. Так, і резиночки. Єсть. Джик. Сайлентблок на місці, як ми бачимо, паралельно і резиночка паралельно. Тут западліцо і з цієї сторони. Тобто можна її оставити. Так, це у нас рычаг, старий сайлентблок. Надіваємо його, бачимо, що він крутиться. Ну також ще й надірваний і прокручується. Взяли ми його, випресували і запресували сюди новий.
Новий салінблок. Номер цього салінблоку. Є. І для того, щоб його закріпити, щоб він не провертався, зробив ось таку конструкцію. Закладна шайба з різьбою, яка буде закладуватися з середини рычага. Далі шайба, яка буде опорною шайбою для салінблока, яка буде одягатися на рычаг. Далі шайба з проточкою, в яку буде проходити болт. Отак вона одягається. І далі болт, який буде проходити через повністю рычаг і затягувати. Зараз поставлю на паузу. У нас тут отвір на 8. Зараз візьмемо його, просверлимо на 10. Так, далі розміри. Шайба, яка прижимна. Товщина 13 мм. В діаметрі 40. Отвір на 10 під болтик. Всередині під палець на 20 і глибиною 10. Ось така шайбочка у нас. Це яка буде остання. Далі болт на 10. Повністю довжина 90 робоча. 86. Ну, можна трошки довше, але я щоб рівно. Далі гайка з різьбою ще 1,25 закладна. Товщина 20. Перший діаметр 28. Висота першого діаметру. 7. Далі другий у нас 12 і діаметр 39. Це та, яка закладна в рычаг. Ну і шайба конічна. Тут конус уже сам по собі здавав. Тобто висота його 8,5. Всередині діаметр під рычаг максимальний 21,5. Ну і конус зроблений. Це така конструкція. Зараз в рычагу просверлили вже отвір на 10, тобто вільно проходить болт. Виходить така конструкція. Болт, шайба, гайка, яка буде прикриватися плотно. І закладна шайба, яка зсередини буде закручена. Все це змащено. Щоб закладна потім всередині не прокручувалась, прихватимо її сваркою. Ось один рычаг вже зробив і що вийшло. Закладну. Так, продовжую відео. З цією закладною, яку робив. Ось так виглядає вже зроблений рычаг. Тобто всередина закладна заварена. Все добре. Це повністю рычаг. Салінблок посаджений і затягнутий даним болтом. Тобто у нас не то, що не прокручується, повністю центр зжатий. Тобто воно ходить в всіх пространствах, а всередину не дає нікуди ходити. От вони підуть і гупати, і все звідси. Так що, якщо робіть, дивіться, добре все працює дана конструкція.